В рамках національної програми з імунізації, затвердженої урядом, Угорщини, Закарпаття отримало чергову гуманітарну допомогу. Цього разу західні сусіди передали більше 21 тисячі вакцин на загальну суму 600 тисяч євро. Зараз прибуває вантаж вартістю 600 тисяч євро. В його складі 21 тисяча 600 так званої п'ятикомпонентної вакцини, а також 15 тисяч трьохкомпонентної. Зокрема, остання відноситься до тієї кампанії, яку ми надавали в минулому проти кору. Остання поставка Міністерством охорони здоров'я такої п'ятикомпонентної вакцини на Закарпатті відбулася ще у 2016-му. Із того часу діти змушені були проходити імунізацію від дифтерії, коклюша, стовбняка, хіп-інфекції та паломієліту в трьох ін'єкціях. Натомість від усіх вищезгаданих інфекційних захворювань поставлена вакцина передбачає тільки одну ін'єкцію. Тут має значення не тільки мінімалізація травматизації дитинки, а і безпека дитини також при вакцинації. І я думаю, що якість, яку використовує весь світ у виді пентаксиму, вона вже говорить сама за себе. Зі свого боку, присутній на передачі гуманітарного вантажу голова облдержадміністрації наголосив, вакцина буде спрямована на потреби усієї області. Всі розмови, зокрема в засобах масової інформації та соціальних мережах, що вакцинацію будуть проходити тільки діти угорської національної меншини, безпідставні та не відповідають дійсності. Щодо населення України, угорці складають 0,04% від цього населення України. Приватні компанії, які чомусь в один тиждень по чиїсь указки, ми знаємо сьогодні по чиї, це вдруг почали робити в очах українського народу Угорщину врагом і всіх бід, які є в Україні. Наразі ж вантаж проходить процедуру митного оформлення, після чого його угорські партнери передадуть неурядовій організації в особі Червоного Хреста. Останні, у свою чергу, направлять вакцини до обласної інфекційної лікарні, звідки вона буде розподілена згідно з потреб в медичні заклади області. За попередніми підрахунками, скористатись нею зможуть близько 7 тисяч закарпатських дітей.